Осенью летіли. Зараз, звісно, погода нельотна. Але я думаю, польотку блазила. Може вони не через льоток йдуть. Нема. Ніхто не чистив. Ще їх ніхто, мабуть, не дивився. А може й нема кому дивитися. Але бджоли в цих вуликах завжди є. Таке. Вулик дуже гарний, толковий. Мастер свого діла хтось робив. Але не летять. Не видно. Отаке. Тут часто вулики бувають ось. Ось на дубі проволока вже вросла. Таке.